Найбожевільніша кулінарна книга 17-го сторіччя. Привіт! Сьогоднішню серію почнімо від того, що ви сідаєте за стіл на банкеті в Англії 17-го сторіччя. Слуга урочисто приносить величезне яйце розміром умовно з дитячу голову. Ви розрізаєте його і всередині бачите ідеальний жовток, оточений бездоганним білком. Усе як справжнє, але це не одне яйце. Це 20 яєць, зібраних докупи за технологією, яку сьогодні назвали б молекулярною гастрономією. І це ще не найбожевільніше, що є в тій книжці. Сьогодні ми розповідаємо про The Accomplished Cook, кулінарну книгу 1660 року, яка перевернула англійську гастрономію і досі змушує істориків їжі роззявляти рота від подиву. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Повернімося до нашої історії. Важливо зазначити, що відео про Карема, Гійома Тіреля і решту відомих кухарів минулого не вельми користувалися попитом у наших глядачів. Тому це чергова спроба зрозуміти, чи може суто історичний контент без купи смачних візуальних кадрів бути вам цікавий. Будьте ласкаві, дайте знати нам про це в коментарях. А тепер до дивакуватої книжки 17-го сторіччя. Її автор Роберт Мей народився 1588 року в Букінгемширі, а точніше в селі Вінг, у сім'ї, де кулінарія була не професією, а долею. Його батько служив головним кухарем у маєтку родини Дормер, однієї з найвпливовіших католицьких аристократичних родин Англії. Маленький Роберт буквально виріс на кухні, та леді Дормер мала амбітні плани для талановитого хлопчика. Коли Роберту виповнилося 10 років, то вона зробила те, що на тоді вважали неймовірною розкішшю. Послала його до Парижа на 5 років, щоб він там навчався готувати. Просто уявіть собі це божевілля. На дворі кінець 17-го сторіччя. Дитина з англійського села, де й сьогодні мешкає менше 3000 осіб, їде до Франції. До країни, де кулінарію вже тоді вважали мистецтвом, де при дворі Генріха IV працювали найкращі шефи Європи, де вже формувалися традиції, які згодом стануть основою всієї світової ресторанної культури. Нічого дивного, що Роберт повернувся іншою людиною. Спочатку він пройшов стажування в Лондоні у кухаря Зоряної палати, одного з найпрестижніших судових органів Англії. Фактично, це був надзвичайний суд при королі Англії, який існував впродовж 1487-1641 років. Його створив Генріх VII для судів над шляхтичами після війни Червоної і Білої троянд. Отож, стажування справді було на рівні, як то кажуть. А потім Роберт повернувся до рідного Вінга і почав те, що робив подальші 50 із гаком років. Готував для англійської аристократії. Понад 50 років на кухнях 13 аристократичних домів. Католицьких, роялістських. Тих самих, хто пережив громадянську війну, падіння монархії, протекторат Кромвеля і зрештою реставрацію Карла II 1660 року. Саме того року, коли Англія знову отримала короля, Роберт Мей опублікував свою книгу The Accomplished Cook or The Art and Mystery of Cookery. Тобто досвідчений кухар або мистецтво і таємниця кулінарії. Навіть назва звучить як маніфест. Утім, це і справді був маніфест, ба більше. Найбільша кулінарна книга в Англії на той час. Перша, яка систематично поділила рецепти на 24 логічні розділи. До неї в англійській кулінарній літературі панував хаос. Рецепти збирали без системи, списували одні в одних, плутали пропорції, порядок дій. Мей зробив інакше. Він описав усе, про що дізнався за 50 з гаком років роботи, і обсяг став приголомшливим. 8 розділів зі 24 присвячені лише рибі. Не рибі взагалі, окремі розділи для коропа, щуки, лосося, осетра і молюсків. Є розділ лише щодо яєць, є розділ лише для артишоків. 20% книжки – це супи і бульйони. Мей, мабуть, любив рідку їжу так само, як сучасні шефи люблять деконструювати класику. А ще там є рецепти з картоплею і індичкою. Здається, нічого особливого. А нумо знову згадаємо, що це за рік. Саме так, 1660 року то були продукти з нового світу. Екзотика, якої більшість англійців іще не бачила на своїх столах. Мей одним із перших додав їх до серйозної кулінарної книги.
Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Як читати рецепти Роберта Мея? Тут починається найцікавіше. Якщо ви розгорнете Меєву книжку, а вона є у відкритому доступі на Project Gutenberg, тобто безоплатно, а ми додали посилання до опису до відео, і спробуєте приготувати щось за його рецептом, то у вас виникнуть запитання. Чималі запитання? Багато запитань. Бо Мей не писав списків інгредієнтів. Ну от взагалі, рецепти існують винятково як інструкції. Суцільним текстом, де інгредієнти з'являються під час оповіді. Кількості, якщо й указані, то радше як загальні поради. Покладіть у казан на галон, сік 2-3 апельсинів або просто додайте масла. Скільки масла, вирішуй сам, кухарю. І найкраще, посеред рецепта може з'явитися інструкція: візьміть смаженого каплуна, дрібно нарубаного. Просто так, без попередження. А те, що каплуна треба було зловити, підготувати, замаринувати і смажити кілька годин до того, про це ви мали здогадатися самі. Мей писав для професіоналів, для людей, які вже знають кухню. Його книжка – це не підручник для початківців, а радше нотатки майстра для майстрів. Якщо ви не розумієте, що слова «покладіть на вогонь» означають конкретну температуру і час, то на вас іще чекає тривала наука. Власне, саме тому ця книжка така цінна для істориків. У ній немає зайвих пояснень, лише те, що справжній кухар 17-го сторіччя вважав важливим. Щоби зрозуміти Мея, треба зрозуміти час, у якому він жив. 1660 рік – це межа. З одного боку, середньовічна англійська кухня з її любов'ю до цукру в солоних стравах, сухофруктів у м'ясних пирогах, важких спецій, які мали приховати смак не надто свіжих продуктів. І з іншого – новий французький стиль, масло, вершки, делікатні соуси, повага до натурального смаку інгредієнта. Мей стоїть саме посередині на цьому перехресті. Його книжку описують як певною мірою старомодну колекцію зі стравами, щедро приправленими цукром і сухофруктами. І водночас як книжку, яка приймає новий французький стиль із вершковими соусами, рецептами з равликами, значною кількістю масла. Він запозичив 35 рецептів із яйцями у французького шефа Франсуа П'єра Ла Варена, автора «Les Cuisines François» – революційної французької кулінарної книги «Французький кухар» 1651 року. Проте не сліпо скопіював, адаптував під англійські реалії і смаки. Це кухня людини, яка навчалася у Парижі, проте готувала в Англії, яка пам'ятала про золоті дні старої аристократичної гостинності і розуміла, що часи змінюються. А тепер про те, що ви любите зазвичай найсильніше. Для тих, хто ненавидить щі генерації, маленьке нагадування. Йдеться про 17-те сторіччя. Далі почнуться описи вкрай унікальних речей, яких просто так не покажеш. Може, сьогодні ми заслуговуємо на трохи вашого терпіння. Утім, це справа така. Сміливо напихайте нам у коментарях. Так от, банкети 17-го сторіччя – це не просто вживання їжі, а вистава у, так би мовити, театрі. Господар демонстрував гостям свій статус завдяки тому, наскільки неймовірним, неочікуваним, дивовижним було те, що подавали на стіл. Роберт Мей знав це ліпше за будь-кого. І у його книжці є рецепти, які навіть сьогодні викликають щире захоплення чи відверте збентеження, залежно від того, наскільки ви готові до подальших страв. Наприклад, уже згадане гігантське яйце зі 20 яєць. Ось як це робили. Беремо 20 яєць. Несподівано, еге ж? Обережно проштрикуємо маленький отвір у кожному і виливаємо в міст. Відокремлюємо білки від жовтків. Жовтки збираємо у міхур тварини. Він слугує формою. І варимо до твердого стану. Отримуємо один великий жовток. Потім беремо більший міхур, кладемо туди жовток, заливаємо збитими білками і знову варимо. Результат – одне величезне яйце з ідеальним жовтком у центрі і бездоганним білком навколо. Але якщо задуматися, то це ж не просто рецепт, а певною мірою кулінарний фокус. Гість бачить яйце, розрізає і не може зрозуміти, як таке взагалі можливо. Ефект гарантований. Пироги-сюрпризи з живими тваринами. Так, ви, на жаль, почули правильно. Мей описує пироги, всередині яких ховали живих жаб або птахів. Величезну порцію виносили на стіл. Відповідальна особа різала пиріг, і звідти вистрибували жаби чи вилітали птахи просто в обличчя гостям. Яка у цього мета? Можливо, викликати крик і сміх, розважити компанію, розбавити серйозність банкету. Зрештою, якщо ви дивилися наше відео про їжу патрицію, то чого тут дивуватися? Багатії люблять усе, що вибиває
нудьгу. Власне, їстівну частину такого пирога подавали окремо чи розташовували в основі, щоб гості все одно не лишалися голодними. Та головне – це мить подиву. М'ясний феєрверк – ще один улюблений трюк епохи, який Мей добре задокументував. Запечені тварини, фаршировані порохом, їх підпалювали за столом і вони стріляли у сусідів. Лише не уявіть собі обличчя людини, яка бачить таке вперше. Читаючи ці рецепти сьогодні, розумієш, для Мея і його сучасників межа між кухарем і режисером вистав була дуже тонкою. Ну а з погляду сучасної людини це все взагалі було, м'яко кажучи, диким. Для розуміння масштабів Мей наводить у книжці взірцеві сезонні меню. Ось одне з них для зимового банкету. Устриці, ковбаса з ведмедя, тушкований бульйон із кістками, великий салат, каплун у соусі, теляча грудинка, варена куріпка, смажений ребровий край яловичини чи сірлоїн, відоміший як рамстейк, м'ясні пиріжки, баранина з анчоусовим соусом, страва з солодкого хліба, смажений лебідь, паштет із оленини, козеня з пудингом у животі, пиріг зі стейком, смажена оленяча лопатка, смажена гуска, пиріг із мигдалем, смажений кролик, страва з яєць, дикий кабан із пудингом у голові. Це все одне меню! До речі, щодо лебедя, в Англії в 17 сторіччі лебеді офіційно належали королю, і їсти їх могли лише ті, кому монарх надав спеціальний дозвіл. Присутність лебедя на столі – це не просто їжа, а явна демонстрація зв'язків і можливостей порішати все, що треба, та й чого не треба. Утім, часи і взаємини між елітами і керівниками країн не аж так і змінилися. Отож, книжку потрібно вивчати, тим паче, що сучасні інструменти в цьому допомагають і без знання староанглійської. Книжка вийшла 1660 року і миттю стала бестселером. За 17 сторіччя вона витримала 5 перевидань. Останнє прижиттєве видання – це 1665 рік. Але 1685 року вийшло ще одне, вже після смерті Мея. 1994 року книжку перевидали у формі факсиміле видання 1685 року з історичним вступом, що зробило її доступною для сучасних читачів. А потім прийшов інтернет, і тепер оригінальний текст 1660 року лежить на Project Gutenberg абсолютно безоплатний. Будь-хто може відкрити і спробувати приготувати. Дехто навіть намагається. На Reddit є цілі гілки обговорень, де люди намагаються відтворити рецепти Мея і описують свої пригоди. Те саме гігантське яйце зі 20 яєць регулярно вистрибує як виклик. А хтось взагалі це робив? Судячи з відгуків, одиниці доходять до кінця, але ті, хто дійшов, кажуть, що результат вартий зусиль. Роберт Мей – це не просто автор давньої кулінарної книги. Він жива капсула часу. Крізь його рецепти ми бачимо, де пролягала межа між середньовіччям і модерном на тарілці. Як аристократія 17-го сторіччя розуміла розкіш не через дорогі інгредієнти самі собою, а через уміння здивувати, вразити, перетворити обід на пам'ятну подію. Навряд забудеш про кабана, який розлітався на шматки, бо був нашпигований порохом. Окрім того, в книжці ми бачимо, як глобалізація, хай і повільна, хай і колоніальна, потрапляла на стіл через картоплю з Америки і індичку, яких іще кілька десятиріч тому в Англії ніхто не їв. Ми бачимо, як один кухар, навчений у Парижі, який працював у Лондоні і англійській провінції, зміг синтезувати дві кулінарні традиції і записати це так, що нащадки за 300 з гаком років досі читають і дивуються. Автори каналу з України записують про це відео. І так, ми бачимо, що молекулярна гастрономія у формі яйця зі 20 яєць існувала задовго до Феррана Адрії і Гестона Блюменталя. Просто тоді це називали не деконструкцією, а банкетним трюком. На нашому каналі є чимало історичних відео, які ми радимо переглянути. А якщо вас цікавить щось конкретне, то напишіть нам у коментарях. Ми часто виконуємо ваші замовлення. Зустрінемося!